Дар'я Яцкевич – бібліотекар за професією, книжковий лікар у душі. Багато читає, пише про книги, ділиться враженнями і головне – отримує від цього насолодження. Девіз «Будь собою, інші ролі вже зайняті». Мріє насолодитися читанням з вітамінним свіжевичавленим соком на одному з пляжів Іспанії. Дар'я, вітаю. Доброго ранку. Як настрій, як справи? Чудово. Середина тижня, тож багато ще роботи попереду, але вже думками у вихідних днях. Я тут наших слухачів завжди готую і глядачів також, що середа – це маленька п'ятниця. Ти згодна з цим? Звичайно, згодна. Окей, давай почнемо з такого філософського питання. Так, воно, можливо, навіть дещо риторичне. Чому взагалі літературі місце у шкільній програмі, на твою думку? Ти знаєш, я замислювалася над цим питанням, тому що, дивись, коли дитина маленька, їй читають книжки. Правильно? Казки, книжки, дає певні історії. Це у хорошому випадку, так? Так. Для чого це робиться? Для того, аби дитина заспокоїлась, для того, аби вона фантазувала, для того, щоб вона розвивалася. І, звичайно, що батьки не читають дитині якісь складні математичні чи хімічні формули, правильно? Тож мені здається, що література спрямована саме для того у шкільній програмі, аби дитина розвивалася, всебічно розвивалася. Вона розвиває смак. Тому що література – це предмет, як ми вже з вами говорили раніше, предмет, який залежить від смаку дитини. Вона сама обирає, чи читати той чи інший твір, або його не читати. Також література розвиває фантазію, чому б ні? Література вчить правильно розмовляти, вона вчить мислити. Звичайно, я не кажу, що інші предмети цього не вчать, правильно? Однак література – це саме той предмет, який, мені здається, всебічно розвиває дитину. Це найголовніше. А тепер давай трошки поспілкуємося вже безпосередньо про саму шкільну програму, так? Ми знаємо, що там один, два чи три рази на декілька років програму шкільну змінюють. Навіщо її змінювати? Мені здається, що з кожним роком, коли відбуваються певні зміни, Міністерство освіти хоче, щоб програма якомога більше відповідала потребам дитини. Звичайно, що не можна одразу взяти і змінити все. Це дуже складний і тривалий процес. Однак, в першу чергу, якщо бачить, що дитина перестає читати, тобто вона читає менше, звичайно, програму переглядають. І не лише навіть з літератури, з будь-якого предмету, це така закономірність, і навіть останні зміни також можна дуже довго обговорювати. А щодо цих змін, безпосередньо що змінилося у цьогорічній програмі, які нововведення? Якщо говорити про українську літературу, там, в принципі, змінилося небагато. Одні вірші були замінені іншими, і це досить маленькі такі зміни, я б сказала. Якщо говорити про зарубіжну літературу, там зміни відбулися вже в повному масштабі. Ми маємо змогу це спостерігати. Цього літа до бібліотеки завітало дуже багато підлітків, старшокласників переважно, які приходили за творами, новими творами, які входять тепер до шкільної програми. Якщо говорити про ті твори, які були раніше, наприклад, Анна Каренина, то цього твору вже немає. Немає Бальзака, Гобсек. Натомість у нас з'явилися твори «Крадійка книжок» Маркуса Зузака, «Чому б ні», чудова екранізація, на мою думку, це прекрасний твір. Також Джон Грін «Винні зірки», також є екранізація. Підлітки полюбляють це дивитися і полюбляють це читати. Якщо говорити про зарубіжну літературу, варто згадати, що Орвел входить до шкільної програми. «Чому б ні», «Антиутопія», також «Алхімік» Пауло Коельо, натомість Зюськінда «Парфумера» вже немає. Я не знаю, куди він подівся, однак для мене це таке питання цікаве. Ну ось ми бачимо, що додаються, скажімо так, свіжі автори, так, щось нове. На твою думку, це позитивні зміни у шкільній програмі чи все ж таки ні? Мені здається, що в будь-якому випадку зміни – це позитивно. Тому що, звичайно, що діти змінюються, покоління змінюється, часи змінюються. І якщо раніше я зачитувалася, наприклад, «Майстером Маргаритою», так, мені це подобалось, то зараз діти віддадуть перевагу більш новому твору, де будуть підніматися питання, які будуть ближче до них, розумієте? Це підліткове кохання, можливо, це певні моменти булінгу, також їм цікаво про це читати. Це моменти,
з приводу того, аби книжка була популярною, тобто екранізована, або про неї говорили блогери, або її постійно про неї згадували у якихось телепередачах. І якщо дитина бачить, що книга таким чином звучить, то вона хоче її прочитати, розумієте? Ну, це все ж таки так, також стосується питання реклами. Звичайно. Тобто, якщо про книгу дитина десь чула, десь її хтось обговорює, десь вона читала про цю книгу, або подивилася буктрейлер, то вона може нею зацікавитися. Звичайно, так. Я знаю багато дітей, які прагнуть, щоб до шкільної програми входили ті твори, які ніколи не будуть входити до шкільної програми. Наприклад? Ну, наприклад, «50 днів до мого самогубства». Це досить складний твір, і вже сама назва говорить сама за себе. Не дивлячись на те, як закінчилася книга, ми про це не говоримо. Однак дитина прагне читати таку літературу. Чому? Тому що вона відповідає потребам на той час, коли вона її читає. Це підлітковий вік переважно. Такий максималізм юнацький, розумієте? Так само я можу сказати безліч творів, які дитина прагне читати, тому що там є, можливо, відповіді на її питання. Однак вони ніколи не будуть входити до шкільної програми, тому що є певний перелік творів, які заборонені для вивчення в школі. Розумієте? А Дар'я, на твою думку, які мінуси у шкільної програми з літератури? І чи є вони взагалі? Ви знаєте, якщо я з погляду бібліотекаря буду просто говорити, то мені просто хочеться сказати, що мінусів у шкільної програми вони є, однак вони незначні. Просто її потрібно змінювати, хоча б щось додавати нове, цікаве дітям. Тоді дитина буде читати, розумієте? Якщо вона приходить додому, відкриває книжку, читає той твір, їй він не цікавий взагалі, то вона розуміє, що, мабуть, вся література така нецікава, розумієте? І вона не хоче більше читати, вона не буде прагнути піти до бібліотеки і взяти іншу книгу. Мені здається, що програма не відповідає потребам дитини. Скажімо так, не на 100% відповідає. Це так, навіть цьогорічна, яка вже була змінена, так? Вже ми маємо змогу спостерігати ці зміни, однак, в принципі, хотілося б, щоб і в українській літературі відбулись певні зміни, які б, так би мовити, додали сучасні українські автори, які б дитина хотіла читати. Є такі автори, і сучасний український літературний процес, він настільки різноманітний, чому б ні? Дитина хоче це читати, однак, на жаль, поки що ми цього не спостерігаємо. Ну, насправді, я хочу сказати, що література не лише, так би мовити, не на 100% відповідає потребам дитини, вона не на 100% відповідає її можливостям. Наприклад, ми маємо ось такий твір, так, «Майстер Маргарита» або «Злочин та кара». Дитині не вистачає часу, тому що поміж предметів з української мови та літератури, так, уроків, зарубіжної літератури, є ще безліч інших, які потрібно робити. А якщо ще дитина десь ходить на якісь тренування чи курси, то їй взагалі не вистачає часу. Це досить важливе питання. Дитина просто не встигає це читати. Тобто оце є однією з найбільших проблем, те, що дитина не в змозі або прочитати навіть повністю твір, або, скажімо так, прочитати і трошки подумати над ним. Звичайно, тобто все відбувається занадто швидко. Дитина, якщо читає в скороченому вигляді, звичайно, вона не зрозуміє того смаку літератури, розумієте? Те, коли вчитель за главою розповідає, що там відбувалося, кожний урок він розкриває нові теми, що відбуваються у творі. Це, звичайно, важливо, дитині потрібно це знати. А коли вона прочитала в скороченому варіанті, і таких дітей багато, тому для того, щоб просто не отримати двійку? Звичайно, так. І вона не в змозі відповісти на елементарні питання, тому що в скороченому варіанті таких відповідей немає, розумієте? Ще однією проблемою, так, ми вже про це говорили, те, що шкільна програма не зовсім відповідає потребам зацікавленості учнів. Але якщо додавати щось нове, значить потрібно прибирати щось старе? Так, звичайно. А Дар'я, на твою думку, які твори потрібно або взагалі прибрати, або приділяти їм, ну, трошки менше часу? На кожен твір є своя дитина. Я ось спостерігаю, що одним подобається, наприклад, «Злочин і кара», іншим – ні. Одним подобається «Червоний і чорний», іншим – ні. Мені здається, що ми маємо змогу розглядати шкільну програму з точки зору часу. Тобто, звичайно, я не в змозі сказати,
який твір маємо ми виключити зі шкільної програми, тому що якщо її такою зробили, тому вона так потрібно. Потрібно таке вдале поєднання класичної літератури, так, яка розвиває слово, і сучасної літератури, яка відповідатиме потребам школяра. Однак ми маємо змогу спостерігати, що на вивчення тих же шестидесятників йде багато часу. Я сподіваюся, що цього року вже трошки щось зміниться. Мені здається, що вірші на пам'ять, які вчаться, недосконалі, розумієте? Дитині важко їх вчити. Чому не зробити так, щоб дитина вчила щось таке, що їй подобається переважно, розумієте, про що я? Ось, і звичайно, що якщо говорити про класичну літературу, мені здається, я її настільки люблю, що я б нічого не прибрала звідти. Однак мені здається, що хочеться у майбутньому, аби це було просто поєднання, таке смачне поєднання літератур, сучасної та класичної літератури, щоб дитина мала змогу все відчути, розумієте? Класика залишається на місці, тому вона, ну, в принципі, і є класикою. Звичайно. Але потрібно все ж таки якось трошки усучаснити. Ось, наприклад, так, ти підкинула ідею, що можна трошки скоротити так кількість відведених годин на вивчення шестидесятників, поетів-шестидесятників. Так. І на користь цього можна додати трошки сучасних авторів. Звичайно. І таких є багато, якими зачитуються підлітки. Тож, я думаю, що можливо наступного року або через кілька років ця програма все ж таки переглянеться, і ми матимемо змогу спостерігати, як дитина із радістю приходить і бере книгу, яка їй справді цікава, розумієте? Далі, дякуємо за розмову.